Припинок. Диспетчерская станция Малинина. Наступний припинок. Кинотеатр «Салют». Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Кинотеатр «Салют». Наступний припинок. Магазин «Лазурит». Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Магазин «Лазурит». Наступний припинок. Пляханова. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Пляханова. Наступний припинок. Шефичи. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Шефичи. Наступний припинок. Дом быту. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Дом быту. Наступний припинок. Автовокзал Усходний. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Автовокзал Усходний. Наступний припинок. Олега Кошового. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Олега Кошового. Наступний припинок. Мотовелозавод. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Мотовелозавод. Наступний припинок. Кинотеатр «Ракета». Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Кинотеатр «Ракета». Наступний припинок. Фабрика «Коммунарка». Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Фабрика «Коммунарка». Наступний припинок. Мінськ-Енерго. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Мінськ-Енерго. Наступний припинок. Білмедпрепарати. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Білмедпрепарати. Наступний припинок. Технологічний університет. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Технологічний університет. Наступний припинок. Кирова. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Кирова. Наступний припинок. Вокзал. Концевий припинок. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вокзал. Концевий припинок.